Зараз вони відпочивають. Тому що багато людей, так? Хлопці чи дівчатка. Не знаємо, хто це. Ось, а потім, коли всі підуть, вони собі встають і йдуть їсти. Працівниця притулку Любов Калдишева годує врятованих пташенят обідом. Їх сюди принесли небайдужі люди, які знайшли малюків на землі під обгорілим гніздом. До нас потрапили з такого містечка Борщовичі. Ось там в них на біля леп, ну як на тому стовпі, вони собі звели гніздечко. Ну і видать щось, як ті дощі були, закрутило, гніздечко почало палати. Перекинулося і лелеки випали. Сильних травм при падінні леличенята не зазнали, але й досі налякані, адже опинилися в незвичному місці. Помалу звикають до їжі. Нині у домівці врятованих тварин мешкає понад 20 лелек. Ці пернаті – одні з наймолодших. Їм всього півроку. Поки вони перебувають на карантині, а згодом їх доправлять у своєрідний дитсадок для буськів знайомитись з однолітками. Там на них уже чекають четверо лелеченят, які також випали з гнізда. Тільки-но крилаті одужають та зможуть подбати про себе, їх випустять на волю. Є четверо. Вони тут всі в нас є маленькі, вони, в принципі, одного віку. Єдине, що є один, який в нас є з травмою крила, тому що до нас люди привезли. Ось. В основному вони є тут, так само ці троє, що в нас зараз там на карантині, вони теж прийдуть сюди. Ось. Вони всі будуть тут. Працівники притулку для врятованих тварин розповідають, із початком літа починається справжній лелекопад. Найчастіше це трапляється через те, що з гнізда їх викидає мама. Але застерігають, знайшовши маленького птаха, слід діяти обережно. Перед тим, як його забирати, ліпше всього проконсультуватися з фаховими спеціалістами, пояснити ситуацію і вас скерують, що робити далі. Просто одразу забирати птахів не вартує, адже, можливо, вони не потребують допомоги, і ми їх просто крадемо з дикої природи. Окрім лелек, у домівці врятованих тварин нині перебувають десятки птахів. Чимало пернатих волонтери евакуювали зі сходу. Серед вимушених переселенців – Орлан Галя. Її доправили з Харкова. Раніше хижачку тримали у будинку. Хоч у притулку вона новенька, та вже встигла навести порядок по-своєму. Така у нас дамочка з характером. Ми до неї було підселили якось іншого орлана з Запоріжжя. Ось. Так вона його там так строїла. Типу вона тут господарка і все. Вона його тут кидала іноді по вольєру, що ми змушені були пересадити через те, що той орлан просто такий був зашуганий, заляканий. А ось цей беркут приїхав із запорізького зоопарку. До дикої природи птах теж не пристосований, тому про нього дбають волонтери. Їй все цікаво, коли хто заходить, вона обов'язково подивиться, хто зайшов, як зайшов, що роблять, вона за цим всім спостерігає. Загалом у притулку понад сотня евакуйованих тварин. Останніми привезли котів та собак із Херсону після теракту на Каховській ГЕС. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.